Доброї години доби, мої ріднесеньки. Сьогодні в мене висів цибулі ексібішн та солодкого перцю та гіркого перцю. Кінець лютого уже пора. Висівати буду в равлик. Я в тому році один спробувала, мені дуже сподобався. Купила таку підложку під ламінат. Вона не повинна бути дуже товстою і дуже тонкою. В тому році дивилася одного блогера, мені сподобалося з туалетною бомагою. Зараз покажу, як, можливо, і вам сподобається. Приблизно десь, щоб з одного боку краю туалетної бомаги було вільне місце, і з другого так відрізаю. До речі, взяла метр і ще й залишилося. Можливо, ще щось посію. Дуже багато сіменов сюди влазить, дуже компактне, займає дуже мало місця. Тому мені подобається. Я в тому році одну штучку спробувала. Дивіться, скільки залишилося. Правда, кривенько мені одрізали. Ну, нічого. Можливо, я кривенько. Ну, будемо зараз трішки підрівняємо. Нічого страшного. Розстилаю так, не доводячи до краю туалетну бумагу, щоб вона була посередині. І так само по краях, по бокам. Також не доходила до краю. Мені подобається, як тримаються тут сімена. Можна, звичайно, без заморочок скрутити равлик і туди запихнути ті сімена. Ну, дивіться, можна збризкувати фітоспорином. У мене завжди він був. Я щось думала, що в мене з того року він зостався. Я користуюся пастою. Щось обшукала, не знайшла. Тому я пізніше покажу, що в мене буде замість фітоспоріну. Ну, змочуємо водичкою, тільки без ентузіазму, щоб так, вода не текла. Цибуля ексібішн, неважливо якої марки. Я, в принципі, по марці не дивлюся. Сімена тут протровлені, замочувати не потрібно. Сіяти буду не дуже густо, ну і рідко не потрібно, щоб не простоювало місце, як показав мій опит в тому році. Рідко також не потрібно сіяти. Самі, звичайно, себе знімати погано. Ну, покажу зараз трішки поближче. Наскільки близько один до одного я висіваю. Звісно ж, я на зиму саджаю цибулю. Мені подобається Raider Radar. У мене 3 кг посаджено. Але і Exhibition. Хочеться, щоб було. Дивіться, 1,5-2 сантиметри. 2 сантиметри, можливо, і багатувато. Ну так, на око, як вийде. Тому так розтикаю. Добре тримається на бумазі. І при скручуванні вона буде триматися, нікуди не дінеться. Ну, а там можете перестраховуватися. Вже при скручуванні равлика. Потім сімена сіяти туди, як вам завгодно. Я просто показую, як я роблю. Не обов'язково за мною повторяти, і я не говорю, що це ідеальний. До краю не доходимо. Земелька в мене. У мене земелька там, де лежав навоз. Тут і торф перегній, земля дуже хороша, жирна. Вона легенька, вона поживна. Можна, якщо суховато, збризнути там в кофі, то спорін. У мене водичка. Землю не купляю ніколи, тому що у нас вона і так хороша, та що біля навозу. Плюс в мене така тенденція. Висіваю завжди в ту землю, в яку потім буду висаджувати, щоб рослина привикала. Кладемо не дуже товстим, не дуже тонким, дуже сильно не утрамбовуємо. Земелька добре тримається, так як на вулиці зараз така погода волога, не суха. І це не пісок, він не розсипається. Можливо, не всі знають, що сінна паличка є не тільки в фітоспоріні і в біологічних таких препаратах, а сінна паличка ще є в сінові. Навіть коли я готую зелену суміш, таку, що бродивна, зелена броділовка, хто як називає, я завжди туди додаю пучок сіна, тому що там сінна паличка, щоб вона розвивалася.
Тому я буду сюди додавати потроху сіна, так натрусила трішки в пакетик. Замість фітоспоріну це все добре працює. Це я трішки відволіклася за зелену броділовку. Дуже добре почуваються рослини, дуже її люблять. От бачите, яка. Ну, так по бистрячку натрусила, зараз де більше приберу. От вам і сіна паличка. І будемо скручувати. Скручуємо обережно, дуже сильно не давимо. Бачите, для чого ми оставили той край, щоб було добре завертати. Підтримуємо з обох боків, дивимося, щоб більш-менш рівномірно скручувалося, щоб не восьмеркою. Головне не забути, на яку сторону нам перевертати, щоб не поставити догори ногами. До речі, чому в равлик? Тому що дуже хорошо потім висаджувати в ґрунт. Равлик цей розмотується, і вся розсада без пошкодження корінців, без ніякого стресу, це без розсаджування, без пікіровки. Так само, як змотується, так само розмотається. Вся розсада буде розложена перед вами, ви будете просто брати і саджати, без всяких стресів. Через що дуже мені подобаються ці равлики. Так як цибуля також стресує дуже. Так, резиночка ми скручуємо. У мене їх багато в канцтоварах купила. Однією і другою. І все, десь там зверху щось поправили. Можливо, полили ще водичку, якщо потрібно. І зверху я мульчую також. Такою потрохою сіна. Для чого я мульчую? Мульчую для того, щоб зверху не утворювалася суха шкірочка, щоб добре там тримало вологу, щоб не зеленіла зверху, не жовтіла земелька. Знаєте, буває таке, зацвітає земелька. От добре допомагає, як перевірено. Так, ще посіяла цибулі і ось перець паланська бабура. Мені подобається він. Подобається він ранній, не хватило в мене цибулі, тому додавала сюди перцем. Скручуємо так само, все, насправді все дуже швидко, в мене приготовлення довше зайняли часу. Все так само робимо, як і з першим равликом. Сіяти сюди можна все, що завгодно, ну, кроме корніплодів, самі розумієте. Тому розсада себе дуже добре почуває. Ну, та й цю посипемо. Зверху можна на деякий час надіти одноразовий пакетик, щоб створити баньку. Боже, ногті мої видно. Це в мене прибитий, не грязний. Прибила ноготь. Так, все. Можна ставити в відерця, в що вам завгодно. У мене були такі, у мене 4 штуки вони. Ще посію перець сюди, просто зручніше буде, дітям віддам. Чому я так багато сію, нам багато не потрібно, а дітки хай їдять. Перець також окрема розмова за перець. Так як перець дуже довго росте, в нього дуже довго розвивається коренева система, взагалі така не дуже розвинута. Тому земельку треба брати м'якеньку. Ніколи не замочую перець, калібровку не роблю, так як він весь рівно спливає. Хто перестраховується, по дві насіни не сіє. Так от сію і зверху придавлюю, так як насіння любе, щоб на нього зверху було трішки давлені. Також можна пролити. І мульчую, і сіна потрохою також. Накриваю і становлю. Ще посію гіркого перцю, але я його не купила. Десь у мене висіла гілка з сухими перчинами. Зараз схожу, візьму. Та й посію. Нам взагалі гіркого перцю я рідко коли сію, в основному купляю. Десяток або 12 штук – це максимум. Це, бачите, на підвіконні стоїть.
І так, за гіркий перець. Дуже хорошо руде, за ним добре доглядаю. У нас 10-12 кущів перчин гіркого, то все любимо гостре. І ділимося ще з людьми, з знайомими, з друзями, дітям даю. І закриваємо аджики різні. Так, ну це я щось психонула, аж дві штуки, дуже багато вистачить і однієї. Ну так як з дітками ділитися потрібно, то посіяла.